Рідне село гідно зустрічає героя. Молодого та відчайдушного воїна Руслана Лисичникова на колінах та зі сльозами на очах. Уродженець села Стробичово Лисичников Руслан Олександрович народився 27 січня 1999 року. Тут і проживав разом з родиною та дітьми. Понад усе любив сім'ю та Україну, тому після початку повномасштабної війни вже стояв біля порогу військкомату. Боронив Україну у складі десантно-штурмової бригади. Розвідник десантної роти Руслан Лисичников відважно йшов у бій та захищав рідну землю до останнього подиху. Під Донецьком під час виконання бойового завдання війна обірвала життя чоловіка. Скорбота, біль, туга, сповнені родину. Вже було в скорботі. Він був щирим і добрим, життєрадісним, мав багато планів і мрій в житті. Надзвичайно любив свою родину і рідну землю. Був люблячим чоловіком, надзвичайно хорошим татом для своїх двох крихіток та хорошим сином і братом він був. Вчинив всім нам захисник нашої землі, патріот України, який вірно захищав Україну до усіх нас від підступного, безбожного ворога. Сьогодні у храмі кожен молиться, аби душа Руслана знайшла спокій на небесах. Тільки що прочитано Євангеліє, де Спаситель казав, що ті, які творять добро, вони йдуть направо за упокоєного представленого. Знаєте, от благодаря, на жаль, такій смерті, яка зараз перед нами, ми з вами стоїмо, я проповідую, ви молитеся, всі молимося. Благодаря йому, та й таким, які отійшли в вічність. Чому? Бо боролися з злом. Боролися, а зло поробить. Зло діявол робить через людей. І біда прийшла, зло прийшло в нашу землю. Але я сьогодні в храмі підкреслював, скажу в цьому храмі. Бог не в силі, а Бог у правді. У чоловіка залишилися дружина та двоє дітей, які завжди пам'ятатимуть, що їхній батько був справжнім українцем та героєм батьківщини. Звичається наш герой Руслан від люблячої і коханої дружини Галини, з якою прожив немного щасливих 4 роки свого подружнього життя. Звичається він, говорить, простіть, моя рідна жінко, я йшов захищати всіх нас. Щасно стерею свій діточок, але відомо, що не вдалося мені. Прощається він від маленьких, люблячий дочок, донечки Русланечки, Руслана, якому лише 2 роки. Безжальна війна щодня відбирає життя кращих українських захисників. Вони до останнього захищають батьківщину, мужньо і сміливо йдуть у бій з ворогом. Пам'ять про кожного житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.